Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зустрівся з наймолодшою докторкою фізико-математичних наук в Україні. 29-річна Ольга Проворець уславилася дослідженням мутацій ДНК, яке може допомогти винайти ліки від раку. Я вас вітаю щиро, дуже радий зустрічі. Голова уряду розпитав науковицю про її доробок і про його практичне впровадження. Далі хочеться розвивати цей напрямок, поспівпрацювати з експериментаторами, з зарубіжними командами. Ми зараз скооперувалися з іспанцями і хотіли б дуже мати декілька міжнародних патентів. Гройсман запевнив, готовий підтримати українських дослідників. На його думку, фінансування української науки має бути змінено так, аби забезпечити увесь цикл – від дослідження до практичного втілення результатів. Те, що сьогодні вимагається щодо фінансування, це 0,3% від ВВП направляти на науку, це абсолютно є можливо. Я взагалі готовий докладати всі зусилля, щоб туди інвестувати. Нагадаю, молода вчена розрахувала закономірність, за якою пари хромосом з мутацією вбудовуються в спіраль ДНК і спричиняють небезпечні і смертельні хвороби, серед них рак.